Вітаю глядачів YouTube-каналу «Факти СІТІВІ». Мене звати Анастасія Кожушко, і у цьому відео ми будемо розбирати спецоперації українських спецслужб у тилу ворога. А допоможе нам у цьому генерал-майор запасу Служби безпеки України Віктор Ягун. Вітаю вас. Доброго здоров'я. В грудні голова СБУ Василь Малюк в інтерв'ю «Політико» заявив, що в 2024 році СБУ будуть посилювати свої спецоперації в тилу ворога, щоб наблизити війну ближче до Кремля. У минулому році наші спецслужби зазнали чималого успіху з застосуванням морських безпілотників «Сі Бейбі». Ними було вражено і Кримський міст, і низку кораблів Чорноморського флоту РФ. Давайте поговоримо про Кримський міст. Його двічі вдалося вразити, але не зруйнувати повністю. Нині його посилено охороняють. Тож, якими засобами Україна могла б обійти цей захист мосту через Керченський пролив? Ну, бачите, ми зараз говоримо про теоретику, яку краще б не обговорювати, тому що це цікаво так само. Я думаю, що споруду, яку поставили на мету зруйнувати, і враховуючи, що вона досить нестійка, якщо брати відверто, тому що вона побудована дуже швидко на певних таких. Не дуже серйозних моментах можна було акцентувати увагу там, де і ґрунти, там і течії, і там і клімат там не дуже дозволяє ті всі моменти. Насправді зруйнувати нібито можна було б і легко, але треба розуміти, що це все ж таки споруда. І ця споруда вже була спроба її зруйнувати. Вибухом, до речі, вибух був досить потужний. Вибухівка там десь 21 тонна вибухівки була. Тому якщо це можна зробити, не обов'язково руйнувати, можна заблокувати роботу цього об'єкту. Зокрема, навіть то, що вилітають якісь безпілотники, літають, і вони просто перекривають міст. Або пролітає якась ракета і так само забезпечує там якісь охоронні заходи. Тобто Кримський міст він охороняється досить нетипово. Як тільки з'являється якась уявна чи реальна загроза, рух по ньому перекривається. І це для окупантів дуже суттєво впливає на їхню логістику. Тому що будуть з ним робити, як руйнувати? Ну, пряме попадання ракети там нічого не зробить, я ще раз говорю, тому що 21 тонна вибухівки і 400 кілограмів найкращому випадку в ракеті, вони суттєво не пошкодять міст. Але я кажу, що зупинити процес там десь на день, на тиждень, на місяць, це реально, і наші це будуть робити. Можна під'їзні якісь шляхи там перешкодити, можна зашкодити контактній мережі, яка забезпечує електрику на цьому мості. Можна не знаю. Ну, багато є моментів. Креатив наших хлопців досить потужний, тому я думаю, що вони щось придумають. Хотіла ще спитати про спецоперацію СБУ на Поліссі. Чому вона стала унікальною і каже, що саме вона поклала початок звільненню Київської області від окупантів? Ну, унікальне, тому що ніхто таке не проводив на території України в сучасний період. Це раз. По-друге, там був комплекс заходів, там і була агентурна робота, там була робота спецназу, там була поєднана, крім оперативної інформації, яку ми отримали, про де він був розташований, що там відбувається, які там сили засоби, була. Ну, ця інформація була отримана з тилу ворога. Одночасно з тим були задіяні безпілотні апарати, були задіяні спецназовці, і коли ліквідовуєш командний пункт, і відповідно до цього починаються якісь незрозумілі речі,
які не дозволяють ворогу скоординувати свої зусилля. Командний пункт він ж керує якимись бойовими діями, і коли немає команд, немає розуміння, що відбувається на лінії зіткнення, де куди має йти допомога, там логістика, як має забезпечуватися, це ж починається просто неконтрольований процес. І це все сприяло тому, що ворог запанікував і почав прийняв рішення про добровільне відходження умовно. Жест доброї волі. Тому для того, щоб спонукати до того жесту доброї волі, треба було це зробити. Вишки Бойка. Їх окупували окупанти ще в 15-му році. Це була спецоперація ГУР. У 14-му році. 15-му? 14-му. Дякую. Ця спецоперація також була унікальна. Бійцям довелося вести вогонь з катера по літаку, і якщо розглядати цю спецоперацію в розрізі вивчення українських операцій світом, яку цінність вони можуть нести? Ну, напевно, все ж таки зухвалість. Зухвалість, тому що ніхто не очікував, що використовуючи швидкісні катери, які потрібні для того, щоб перетнути річку там або озеро якесь там, або просто висадитися десь з корабля на берег умовно, використати для того, щоб вийти в море, пройти певну відстань там досить далека відстань від того узбережжя, де контролювалася Україною, і куди хлопці заплили. І використовуючи тільки човни і приносну зброю здійснити цю операцію, це справді унікальна річ. Хочу сказати не стільки про те, як вони це зробили, стільки це, що це дозволило Україні відсунути ворога фактично повністю від нашого узбережжя і забезпечити контроль над західним узбережжям Криму, що в подальшому дозволило і завдавати удари, і висаджувати десант, і знищувати там десантні кораблі ворога, які використовувалися ним, зокрема, для забезпечення їхнього групування на Кінзбурзькій косі. Тобто це комплекс такий був заходів. Ми знищили їхню спецтехніку, яка там стояла, спостереження, і тепер ми можемо, це фактично той плацдарм, який дозволяє нам не тільки контролювати акваторію навколо цих вишок, а й фактично відсунути ворога від нашого узбережжя, унеможливити якісь там плани по десантним операціям і справді контролювати не тільки море, але й повітряний простір. Тоді, хлопці, так само унікальна ситуація, коли, використовуючи човен із човна, з нігтоприносним комплексом обстріляти і підбити літак, я не знаю, там чи він, мені здається, його просто пошкодило, але разом з тим він змушений був покинути місце бою і дозволити нашим хлопцям завершити операцію. Це все, кожний елемент цієї операції був унікальний. Скажіть, будь ласка, у чому полягає головна складність організації от таких спецоперацій саме в тилу ворога? Тому що треба мати попередню інформацію. Просто так не можна виходити в поле. А попередня інформація – це треба працювати з людьми, які є безпосередньо на території окуповані. Треба довіряти їм тій інформації. Цю інформацію, правда, для того, щоб була довіра, то попередньо її перевіряють через інші джерела, і ретельна підготовка дозволяє тоді здійснювати ці акції, і акції відплати, і акції протидії, там різноманітні заходи. Ми можемо згадати зараз і 22-й рік, і 23-й рік, зокрема, от, наприклад, спеціальні операції в тилу ворога по Енергодару, та там, де неодноразово були знищені ворожі зібрання там в тих чи інших приміщеннях. Це ж треба було розуміти, де ті приміщення, хто там збирається, який час перебування,
їх. Тобто це все попередньо отримана від наших людей інформація. Тому ще раз наголошую, що якщо проводити операцію в тилу ворога, то в першу чергу це має бути забезпечення якісною інформацією, на яку можна спертися, і після того вже планувати якісь заходи. Тобто це і розвідка, якась певна перевірка інформації, щоб це не був якийсь підставний фейк там і таке інше. Це загалом це багато часу займає? Ну, важко сказати, все залежить від перевірки. Якщо інформація цікава і треба її терміново перевірити, якщо є джерела, то може і декілька днів, і день може бути. Тому що деколи, якщо ми маємо інформацію про той чи інше забрання, воно може бути відбуватися буквально в режимі нон-стоп. І для того, щоб її перевірити, то треба тільки хвилину там часу. Та? Тобто по-різному виходить. А якщо ми знаємо про стале місце перебування ворога, і ми знаємо, як вони використовують цю локацію, і вона постійно у них використання, то ми, може бути підготовка і тривалішою. Тому що треба ретельно підготуватися, зрозуміти, скільки там може бути ворожих сил, і скільки нам треба мати тих сил, що значить несподіванка, як напасти. Наприклад, ці операції, які ГУР літом проводив з висадкою десанта, це ж треба було розуміти, де висаджуватися, чи там замінований берег, чи який опір вони можуть зустріти. Тобто це все дуже, дуже ретельна підготовка. На жаль, і серед українців є зрадники, на жаль, вони є і в спецслужбах. Як росіянам вдається завербувати підготовлених людей? Ну, здавалося б, спецслужби, вони ж проходять певну підготовку, певне навчання. Як ви гадаєте, як їм вдається це робити? Ну, насправді треба розуміти, що ворог ну, іде по протореній стежинці. В будь-якому суспільстві є люди, які здатні на зраду, на жаль. Є люди, які давно імплантовані були в ті чи інші структури, і вони просто чекали свого часу. Це така ідеологічна була підготовка вже. Є люди, які в якийсь момент якесь там розчарування, там, не знаю, там, можливо, щось від нереалізованих якихось амбіцій, можуть написати якісь речі десь там, да, в мережі. І вони чітко відслідковуються, і тоді починається з ними йти робота. Тобто це дуже багато факторів. І може бути зіграти і родинний якийсь фактор, да, там десь, наприклад, родичі за кордоном або на території ворога, і на них може бути якийсь вплив. А давай один раз там щось допоможи, тобі дадуть гроші, і ти вирішиш всі свої проблеми. Тобто нічого нового. Є декілька складових, які можуть пересікатися, але вони завжди сталі. Це ідеологічне підґрунтя, це фінансове підґрунтя і це корупційна складова. Як один із елементів, це може бути шантаж. Шантаж, ще раз наголошую, або по родичах, або по близьких, або там, не знаю, є наявна інформація, яка може унеможливити твоє подальше перебування в тій чи іншій структурі. Тобто, нічого нового. Якщо є мета проникнути в структуру, то вона завжди буде досягнута, на жаль. Тому постійний контроль і постійне перевірки, в тому числі за рахунок поліграфа і робота внутрішніх запобіжників, таких як Служба внутрішньої безпеки, вона тільки таким чином дозволяє не розслаблятися і виявляти вчасно ті негативні елементи, будемо так як називати, які треба ліквідовувати в тілі тих чи інших спецслужб. Наші спецслужби часто говорять, що Україна має свою агентурну мережу в Росії. Але ми забуваємо про Білорусь. Чи має Україна в Білорусі якихось таємних агентів і які вони мають вплив? На рахунок впливу я не буду казати, а то, що агентів для чого багато далеко ходити, у нас
цілий полк. Ну, він там умовний полк, але все одно з наших союзників, білорусів, які воюють на нашій стороні, і треба розуміти, що вони ж не в чистому полі. Там є значна кількість колишніх опозиціонерів, яка активно використовується. Там є мережа противників режиму, незважаючи на те, що вони частково були знищені, там витиснені з суспільства за кордон, але залишилися їхні родичі, їхні прихильники. Тому в Білорусі навпаки набагато легше працювати, тому що суспільство набагато ближче по менталітету до України, і вони з прихильністю ставляться до України, розуміють всі ці нюанси. В Росії важче, тому що там більш агресивна така політика, безапеляційна. І все одно там є люди, які з прихильністю ставляться до України і так само нам допомагають. Причому допомагають по різних причинах. Як я вже казав, тобто така сама ситуація, як і з нашої сторони, так і з тамтої сторони, але в деяких з них є свої меркантильні розрахунки, що в разі знищення путінського режиму там або режиму Лукашенка, вони використають те, що вони проти нього протидіяли, для першого уникнення якогось покарання, тому що вони, як правило, можуть бути причетні до злочинних дій. Це раз. А по-друге, вони ще зможуть залишитися на тих чи інших посадах, зберегти свої статки і десь, можливо, навіть отримати якісь посади вище, ніж вони займають. Тобто є різна мотивація, як і прихильність до України, так і намагання. Навіть це то, що уникнути покарання. У нас є приклади, коли вони пропонують вийти з Росії там або з Білорусі і почати говорити, але ну говорити як свідки, але для цього вони вимагають там якихось гарантій, преференцій, там не знаю, там забезпечення їхньої таємниці. Тобто є по-різному. Так само треба працювати індивідуально. З підходами к різним. І наостанок хотіла запитати і міністр оборони, і президент останнім часом говорять про те, що головна ціль на 2023-2024, перепрошую, рік – це звільнення Криму. Якщо можна, звісно, чи ведеться вже якась робота, і чи готуються спецслужби до якихось кроків? Ну, насправді спецслужби не припиняли працювати. По Криму це однозначно, тому що там є свої нюанси, там є ціла етнічна група, яка ну, не сприйняла окупацію, і вона потерпає від неї. Це кримські татари, тому зрозуміло, що ситуація там трошки інакша, ніж будь-де. Та і українська громада там опинилася в такій досить складній ситуації. Крим сам по собі – це набагато простіша історія, ніж той самий Донецьк-Луганськ. Тому що там немає прямого кордону, перерив сухопутного шляху, який вони намагаються утримати з Росії в Крим. А знищення або припинення і функціонування на якийсь період моста Кримського, то все це в комплексі дозволить просто фактично поставити за якийсь певний період на коліна цю територію. І вона набагато легше звільняється, і там не так складно, ніж в полях Ітерікону. Тому про Крим це окрема історія. І то, що про спецслужби там готові, то ми розуміємо, що в нас є кадровані підрозділи, які нікого не припиняли працювати по Криму. То ж саме управління по Службі безпеки по Криму і інші підрозділи, там і головне управління розвідки, і розвідки прикордонної служби. Тому все це
обговорюється, готується. Разом з тим готується певна кількість можливих державних службовців, які мають взяти під контроль цивільну інфраструктуру. Тобто правоохоронні органи – це національна поліція. Тобто це все обговорюється, і всі розуміють, що це досить серйозний виклик, але його треба буде підготувати ретельно і мати розуміння, що ми будемо робити. Дякую вам за цю розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що ми сьогодні говорили про спецоперації наших українських спецслужб у тилу ворога з генерал-майором запасу Служби безпеки України Віктором Ягуном. Дякую вам. Дякую вам.